Остеопороз – це хвороба людей похилого віку, здебільшого жінок. У тих, хто на неї страждає, великий ризик переломів через нестачу кальцію та інших мінералів. Уявіть собі кістку. Кістка є живим органом. Вона щоденно народжується, якась її частина, якась щоденна частина відмирає. Так ось остеопороз – це коли відмирає значно більша кількість кістки, чим народжується. Тобто та кістка, вона потроху-потроху зменшує свою масу. Відповідно, вона стає хрупкою, вона стає ламкою, але це не позначається на її зовнішній, навіть інколи, будові. Є іще набутий остеопороз. Він виникає на фоні захворювань шлунково-кишкового тракту, панкреатитів, колітів. На нього хворіє і молодь у віці від 20 років. Підступний тим, що протікає майже без симптомів, поки не виникнуть переломи. Шийки стегна, компресійний перелом хребта чи променевої кістки на руці. Якщо людина помічає зменшення свого росту з віком більше, ніж на 3 сантиметри, теж слід задуматись. Перевіритись на остеопороз можна. Для цього треба виміряти мінеральну щільність кісток. У Полтаві є всього один спеціальний прилад для цього – денситометр. Лікарі відмічають закономірність – повні жінки рідше, ніж худорляві, страждають на остеопороз. Лікування цього недуга вартісне і довготривале, мінімум півроку. Простіше вести здоровий спосіб життя і правильно харчуватися, щоб остеопорозу не знати. Це щоденне вживання молока, молокопродуктів. Якщо брати розрахунок, десь добова норма кальцію міститься десь у літрі молока. Тобто 100 грам сиру твердого або творогу. Крім того, обов'язково фізичне навантаження. Кістка дуже гарно реагує на фізичне навантаження.